Києві Монсеррат Кабальє. Більше того, свої 85 вона відсвяткувала в нашій столиці, відриваючись на восьмигодинні репетиції. Завтра у легенди оперного співу, володарки Бельканто і сопрано концерту Палаці Україна квитки дорогі, та її голос вартий усіх грошей світу. 85 років без жалю до себе і з почуттям гумору. Може, це мій останній день народження? Я мені ж 85, не 15. Монсеррат Кабальє прилетіла напередодні у день і вже за пару годин спілкувалася з пресою. Знімати у повний зріст співачку не можна, ходити їй важко. Як ви починаєте свій день? Я відкриваю очі. Дивлюсь на погоду, чи не йде там дощ, а потім п'ю таблетки. У Києві з величезною родиною найбільший скарб – шестирічна онучка Даніела. Вона вперше супроводжує бабусю у турне, яке починається з української столиці. Монсеррат зовсім не примхлива, кажуть організатори. Наверно, один з самых скромних райдерів. Состоїть він із гримерки, полотенець, зеркала, води і чаю. Три дня по 8 часов репетиції. Соответственно, вона должна була прилетіти 12 числа исключительно в свой день рождения. Концерт завтра. Квитки від 890 до майже 11 тисяч гривень. На сцені з Кабальє будуть і українські співаки. Подейкують, що вона може заспівати із кимось дуетом. Для Монсеррат такі експерименти – норма. Вона виходила на сцену із Френком Сінатрою, а ще додала собі фанатів після дуету з Фредді Меркюрі. В Україні претендентами на дует називають Злату Огнєвіч та Олександра Пономарьова. Та ті, поки кажуть, співатимуть окремо, однак на тій самій сцені. Вона сама мене туди запросила після того, як побачила мої виступи. Це буде оркестрове звучання, незвичне. Я ще так не співала цю пісень. Коли вона заспівала дуетом з моїм улюбленим Фредді Меркюрі, то я просто хотів постояти з нею хоча б на одному клаптику землі. Думаю, тому в мене була мрія. Така вона здійснилася. Сьогодні можу вітати її. Святкували день народження у готелі, де оселилась співачка. З подарунків переважно картини та квіти. А ще до такого віку можливість працювати. Я досі пам'ятаю свій перший приїзд в Україну 2007 року. Я саме відійшла від численних операцій, і для мене це було повернення на велику сцену. Публіка приймала ніби рідно. Тоді я пережила дуже теплі емоції. Тому у свій день народження я рада повернутися сюди. Почути і побачити Кабальє на власні очі можна буде уже завтра у Палаці Україна. Ольга Чайко, Олександр Кулаков, «Факти», ICTV.